Друзі, якщо ви не зрозуміли, де ми ще зараз з вами знаходимося, то ми в Ужгороді і знімаємо Федора Шандора, професора з окопів, щоб ви розуміли, яке в нього життя, чим він живе, чим надихається і що робить він для України. Тому, якщо вам цікаво, не забувайте лишати вподобайки, писати коментарі, підписуватись на цей канал. Побачимось! Федор Федорович, розкажіть, будь ласка, я дивлюся на цей граніт, і тут чиїсь зуби такі, що то є? Ну, власне, ви знаєте цю сентенцію «гризти граніт науки». То ми знаходимося біля Національного університету, сова – символ мудрості і вищої освіти. Ну і, власне, тут є герб Ужгородського національного університету, тут, коли водичка накопичується від дождя, да, це символічно сльози студента, які не здали сесію. Ну, і, відповідно, так, надкусано гранітом. Дуже хороша зона фотосесії. Таких скульптур у нас в Ужгороді вже буде через 2 дні 66, а взагалом в Закарпатті понад сотня. Угу. Я хочу задати питання. Ужгород знаходиться на заході, далеко від зони ведення бойових дій повномасштабних. Ви професор філософії, ви соціолог, ви людина-лектор. У вас була можливість розвернутися і поїхати на захід, а ви взяли і повернулися в іншому напрямку, поїхали на схід захищати. Чому ви це зробили? Ну, я ще батько 4 дітей, так що... А, ще й так. Да. Звичайно, професор, звичайно, депутат обласної ради, тобто є багато моментів не йти було. Але, власне, мають бути еліта, істеблішмент, це завжди були тими, хто показував напрями. Да? Є, відповідно, теорія золотої середини Еріка Еріксона, коли людство має ту елітарну складову, яка показує вектор руху. І, відповідно, я вважав, що ми або той соціальний рольова група має показувати напрям, да? Як кажуть, хто як не ми. У кожного є свій індивідуальний вибір, кожен щось вибрав, нікого не можна звинувачувати. Я вибрав це, тому що я пішов чисто прагматично. Я знав, що це треба, як соціолог. Фотографія, де ви в окопах з ноутбуком ведете лекцію там під кулями. З телефоном. Облетіла увесь світ взагалі. І така медійність, вона вам допомагає в тому, чим ви займаєтеся, там, наприклад, збирати якісь донати, збирати якусь допомогу, яка йде в армію, чи навпаки, заважає? Ну, однозначно, що допомагає. Бо це є рівень довіри, тобто не аферисти, нічого. І я би хотів сказати, що я ж на війну і не йшов для того, щоб з'явилася ця фотографія. Ви розумієте цього. Просто був хороший Starlink. 2 роки ковіду, все навчання і так тривало онлайн. З кінця лютого по травень до цієї фотографії не говорив студентам, чим я займаюся, де я перебуваю, для чого. Просто йшли онлайн-лекції, я вів ці онлайн-лекції. Ну, а так, товариш мій вирішив зробити про кожну, без винятку, людину у своєму підрозділі, Віктор. Він каже, давай я тебе сфотографую, що ти викладаєш. Так, сфотографуй. І, ну, вірусний маркетинг стався, чорний лебідь. Да? Mm-hmm. Фотографія стала популярною, особливо, коли вийшло The Indian Times, да? Мільярд людей. Стався BBC, всі написали. Ну, можливо, треба було показати гуманність одної нації, да, і варварство другої. І така фотографія, викладання моє підходило для того виклику. Скажіть, а от чи потрібна зараз така висока медійність військовим? Бо, як моя думка, то її ще і навіть не вистачає. От я гадаю, що треба, щоб військові були зараз в повсякденному житті кожного українця. От. Чи потрібно це, на вашу думку, чи ні? У нас її дуже мало і дуже потрібно по одній причині. Коли все відкрито, і навіть коли критикують, навіть колись там щось зловили на якихось хабарницях, корупціях, цьому є фішка демократії. Ми це все відкрито показуємо, навіть помилки. Не то, що потрібно, а необхідно в сучасному світі, тому що ми живемо в інформаційному суспільстві, коли нова темпоральність надбудова над реальністю, коли і час, і простір продаються. Відповідно, все сприймається через призму інформації. І якщо перший етап російсько-української війни ми програли інформаційно,
то ми зробили висновки. І другий етап, ми йдемо вперед, незважаючи на те, що професійність Геббельського, Лавровського і ПСО потужніше, тому що в них є ресурси і фінансові, і велика кількість прихованих консерв, коли люди з відомими іменами, наприклад, Юрген Хабермас, для соціологів це вау, зроблять такі заяви, і ми як людина, яка має IQ високе, таке могла зробити. Тому нічого не є дивне, що ми бачимо, як відомі люди цього світу пропагують, вроді би, глупость. Ну, так сталося, що людина слабка істота, і вона дуже хоче їсти, а ще смачно їсти, і так далі. Як ви ставитесь до того, що люди у цивільному житті продовжують жити, продовжують насолоджуватися життям, ходити на якісь, можливо, дискотеки, клуби, ресторани? Чи є в тому, що життя продовжується, щось хороше, чи, можливо, це too much? Трошки забагато. А за що ми воюємо? Ми воюємо за те, щоб була вся Україна в кладовищах, щоб всі плакали, чи за те, щоб радувалися? Ну, їхній вибір такий, так? Звичайно, соціальний ПТСР, він не лікується. Психологічний лікується. Ти сам собі можеш успокоїтися, зайнятися наступною роботою. А це соціальний синдром, да? Посттравматичний, що я воюю, а ти відпочиваєш. Ну, не воюй. Я 2 роки був в Збройних силах. Да? Я вважаю, що у кожного є вибір. Є різні способи, да? Воювати, не воювати, працювати в інших напрямах, волонтерствувати, донатити, вести інформаційну боротьбу. Тому, ви знаєте, ворога це роздражає. Тобто вони хочуть, щоб ми боялися, а ми не боїмося. Так. Дуже багато таких, знаєте, закидів для Києва є, наприклад, до великих міст, що вони там сильно розслабились і в них все добре. От для мене, наприклад, Київ – це місто, яке найбільше серед усіх міст України донатить на армію. Для мене це місто, яке збирає величезні пожертви, гуманітарні допомоги, відправляють також у Збройні Сили. Це місто, яке допомагає людям, котрі живуть навколо у шелтерах для тимчасово переміщених осіб. Воно живе, тому що без того, щоб хтось пішов у кав'ярню, купив би каву, не заплатились би податки, та кав'ярня, не пішли би гроші на армію. Тобто, моя думка також, що це в будь-якому разі потрібно, щоб життя продовжувалося. Тому що за щось треба існувати і армії, і Збройним силам. Тому що чим більше бізнесу працює, тим більше податків йде в державу. Так, звичайно. Ну, я зрозумію, що є перегиби. Це вже на совісті конкретних людей, конкретних організацій, Бог з ними. Ми воюємо за освічену націю, і кожен приймає своє рішення. Я впевнений, що коли станеться нехороша ситуація, знову буде ті ж самі позиції, так само, як і в Ізраїлі. Всі нам показували, от Ізраїль зібрався, за 3 місяці черги стояли. Так у нас теж 3-4 місяці стояли черги військкомати. Да? Питання не у населенню, питання в логістиці людей, які відповідають за це. Це питання до Інституту армії, який не був готовий, да, внаслідок об'єктивних причин. Тобто ми не кормили нашу армію, ми не кормили військовослужбовців вищого рангу, це інтелект офіцерів, да? І ми перетворили їх у якихось маргінальну групу, бо так вважалося, армія – маргінальна група. І коли наступив період необхідності, ми отримали результат. Перш ніж ми почнемо говорити про якісь серйозні теми, я хочу у вас запитати, як у професора соціології, людини, яка викладає історію, Бограч – то українська страва чи угорська? І не угорська, і не українська, бо Бограч – це казанок. Ніхто не їсть казанок, а їдять з казанка. Ну, але оскільки в Угорщині не було введено це в ресторанний бізнес, да, всі говорили гуяш, гуяш, гуяш. Да? А ми взяли, зробили Бограч. І Бограч став нібито закарпатський. Я би не сказав, що це загальна українська страва, суто карпатська. Але його почали ідентифікувати із Закарпаттям. Тоді вже від такого, знаєте, трошечки легкого питання перейду до більш складних. Ми нещодавно знімали інтерв'ю у Угорщині, у багатьох благодійних фондах. І ми, коли їхали туди, ми думали, що Угорщина досить таки проросійська країна. І люди, в принципі, з цими поглядами живуть. Але коли ми приїхали туди, ми зрозуміли, що люди в країні
і уряд в країні – це діаметральні погляди. Люди підтримують Україну, люди підтримують нас тут, нашій боротьбі за свободу і за незалежність. Ми познайомилися з вашими друзями, закарпатськими драконами. А ви, як думаєте, чому така велика різниця між політикою безпосередньо прем'єр-міністра і людьми? І до чого таке може призвести в подальшому така різниця? Ну, власне, про червоний маркер або безпосередню лінію, яка не переходиться, це лінія 1848 рік, це лінія 1956 рік. Так сталося, що угорський народ завжди потерпав від російського народу. І це такий червона лінія, не пов'язана з кров'ю, зі знищенням угорського народу. Ну, але на сьогоднішній день, можу сказати так, по-філософськи, світ живе в комфорті. А комфорт – це енергія, в дужках нафта, газ, це гроші, в дужках алмази, дерево і так далі. Тому більшість, абсолютна більшість населення на планеті Земля готова поміняти свої людські цінності на комфорт. Тут виняток не тільки угорці, а й українці. Ми знаємо, що 8 мільйонів українців покинули державу у важкий час. І не повернулися, да? Частина повернулася. Тому всіх можна звинувачувати, але такий стався світ, що світ хоче жити в комфорті. І деякі моменти, які ми називаємо патріотизм, честь, совість, вони відсутні. Минулого тижня в Будапешті зібрався величезний марш, де вийшли десятки тисяч людей із гаслами «Геть Орбан». Ми бачили підтримку цих людей, ми бачили, як вони виражали свою думку і що вони хочуть змін. От, як вважаєте, чи потрібні ці зміни Україні? Ну, зміни визначаються єдиним методом – це вибори. Да? Тому кожен народ достоїн свого правителя. І я завжди говорю про те, що після президента Ющенка у нас теж був зроблений вибір. І це зробили українці. Після Єльцина в Росії теж був зроблений вибір. І це зробили наші сусіди. Тому питання суто безпосередньо у кожного народу до нього самого. Це за ними. Хочуть – міняють, не хочуть – не міняють. Головне, щоб був результат. Останні півроку вас асоціюють як можливого представника України в Угорщині. От. І от мені цікава ваша думка, до чого може призвести в довготривалій перспективі протистояння народу і уряду? Ну, власне, це наші сусіди і крапка. Ти можеш родича не вибирати, але сусідом мусиш жити в мирі. Тому сусід – це вже навіть аж ближче, ніж родич. Да? Я нагадаю лише такі риси. Перша країна, яка встановила з нами дипломатичні відносини, це була Угорщина. Країна, яка третя нас визнала, визнали нас не Білорусь, не Росія, не Молдова, а визнала саме Угорщина. Так? Тому це треба на це звертати увагу. Країна, яка нам допомогла з реверсним газом у важкий стан. Країна, яка до сьогоднішнього дня допомагає через карпатські шаркані, да, наші дракони працюють. Я суджу по діям лише по одному – через результат. Мене процес не цікавить. Я задавав це питання пану Гергелю Карачоню, це мер Будапешту, і запитаю вас, як вважаєте, якби Угорщина дозволила провозити військову допомогу для України, це б змінило зараз хід військових подій, які зараз відбуваються на фронті, чи ні? Ні, звичайно. Це зразу скажу відповідь. Чому? Тому що Угорщина своєї не має техніки великої, да? 25 тисяч на армію. А головне все-таки постачальники – це Франція, це Німеччина, це великі монстри, США. Да? Тому я би сказав, що Угорщина, чи дає вона дозвіл, чи не дає вона дозвіл проїзду, не впливає. Просто не впливає. А як гадаєте, якщо зміниться уряд в Угорщині, зміниться якийсь підхід до України із зміною цього уряду, чи все лишиться так, як і є? А не важливо, який уряд, важливо, який народ. Це показує вся історія, з ким ти спілкуєшся, із людьми. Да? Важливо, який соціум у голові, в душі і так далі.
Я вам скажу, що один з ваших драконів, ми з ним постійно переписуємося. От, і він каже, що ми допомагали Україні тоді, коли ми не знали українців, в принципі. А зараз вже ми дізналися про те, які ви, як ви боретесь. І він постійно пише, каже, ми з вами до кінця, ми з вами будемо вас підтримувати. Скажіть, будь ласка, а от дракони, вони станом на сьогодні, вони вас підтримують, вони вам допомагають? Ну, якщо я вам скажу, що буквально через кілька днів від нашого інтерв'ю прийде вже 13-й груз на загальну суму 8 мільйонів гривень. Це приходять не там макарони і молоко, це приходять 3T, Мавіки, Ентерпрайзес, це приходять далекоміри, це мілітарні тепловізори, це до сьогоднішнього дня безпосередньо, якщо щось реагують на там колеса для джипів, на специфічна апаратура, оце іде безперервно. Ну, а зараз ми чекаємо великий груз, який піде відразу на три напрями. Угу. А як зараз відбувається ваша співпраця? Ви їм дзвоните, кажете, треба то-то-то-то, і вони відправляють, чи це якийсь інакший процес? На сьогоднішній день це виглядить дуже простим способом. Ми формуємо замовлення, кидаємо хлопцям, хлопці з наявних донатів купують. І ось, скажу, вже 13-й груз. Хлопці на фронті дотепер їм всі дякують, і все працює. Щось я не поняв. Ви що, ще досі не підписалися на наш канал? Бігом, швиденько, бігом! Федор Федорович, розкажіть, будь ласка, що це є? Я бачу, написано 100 років. Що означає 100 років? В 1924 році було юридично зафіксовано масове насадження екзотів, в тому числі в переліку була сакура декоративна або сакура сорту кансан. Тому ми вирішили чисто нагадати, ну і посилити туристичну складову Ужгорода і Закарпаття. 100 років сакури, тому до 100 років сакури буде висаджено у всій Закарпатській області 100 сакур. Ну, логічно, в кожному територіальній громаді і біля відомих об'єктів, оскільки викладачі це організовують. То ясно, що і біля своєї альма-матер також мусили посадити Ужгород, Ужну, сакуру, кожна пронумерована, і бачите, 100 років і красиво квітне. А що ще цікавого тут на Закарпатті є, в Ужгороді? Що таке, що як туристичний блог, знаєте, такий, щоб додати. Я бачив просто, що ви знімаєте такий туристичний блог про Закарпаття в принципі і розповідаєте. Можливо, так коротко можна сказати, куди в першу чергу треба поїхати тут в Ужгороді, щоб щось таке побачити, чого ніде немає, крім сакур. Ну, є цілий набор, є золоте коло у Закарпаття, срібний трикутник Закарпаття, бронзовий овал Закарпаття, це такий набір. А в Ужгороді це, звичайно, міні-скульптури. Це фішка, яка неповторна. Вони є, звичайно, є вроцлавські гномики, є там інших регіонах якісь другі моменти, а у нас вони є специфічними, неповторними і кожен зі своєю окремою історією. Наприклад, зараз буде відкриватися міні-скульптура Параджанову Сергію, так, оскільки 100 років з дня народження його, відомому українському кіномитцю. Тіні забутих предків, правильно? Так, звичайно. І сценарій писав він разом із місцевим закарпатським художником Чиндієм. Ну і, власне, встановлена ця міні-скульптура, зафіксовано сторіччя Параджанова із деякими ігровими елементами. Там буква «С» означає із 100 років, як центав у латині, да, і з Сергій. Так, і тримає він великий гранат, тому що його «Краплі граната» – ще один відомий фільм, який він створив. На сьогоднішній день ви не лише громадський діяч, ви ще і військовий діяч. На вас дивляться, ви лідер думок. Нащо вам воно було потрібно і чому ви все ще продовжуєте робити те, що ви робите? Ну, ви знаєте, це як такий соціальний наркотик. Ну, по-перше, це відповідальність внутрішня. Війна не закінчилася, і я не можу, як і інші, абстрагуватися від неї. Не можу закритися на острові чи в своєму окремому кубику. Правило просте. Як закарпатець, чому я там був? Тому що вірус, якщо я поразив якісь певні ділянки тіла, да, головна фішка – чим скоріше його побачити і чим скоріше його вакцинувати. В Україні є шприц, але в ньому всередині нема вакцини. Це зброї та далі. У нас є армія, яка не має вакцини. Ну, бачите, так сталося, що вся світова вакцина, і навіть в ковіді, да, вона була з Америки і з Європи. Ну, на жаль, так. На жаль, так. Навіть Китай, який не був великий і такий розумний, не придумав свою вакцину,
мусив все повторити, просто украсти європейську, переробити. Да? Це формат вірусу, він має бути знищений, убитий. І далі для того, щоб організм далі жив, треба профілактика. Профілактика – це волонтерство, це донорство, донати, да? Це організація освітнього процесу, ну, наприклад, виробництво і навчання FPV-дронами, керування операторством для тих чи інших технологічних штучок. Ми зараз повезли перший український дрономобіль, зроблений на території Закарпаття. І коли ми привезли його на Херсонщину для відомого підрозділу «Птахи Мадяра», ну, спочатку подивилися, ну, та що там привезли, хоч що, да? Відкрили і кажуть, ох, ніфіга собі. А там було, ми все знали, бо ми ж самі військові, знали, що покласти, куди покласти, що потрібно. Тобто мобільно виїжджає група із трьох чоловік, і там всередині був спеціальний наземний дрон, там були три тешка, простий трипродрон, реби, спеціальні зарядні устройства. Тобто цей екіпаж міг автономно з своєю їдою, ми все з їдою, з водою, з аптечкою, все це було. Ну, загалом вся машина обійшлася в 67 євро. Виїжджаєш і в автономному режимі 7-10 днів сидиш і працюєш. Тому ми зараз готуємося ще кілька нюансів. Спеціальну дрономатку готуємо, автомобіль дрономатки і нові операційні системи, які ми веземо на фронт. І хочу відмітити, що дуже є така помилкова думка, що війна – це рухає прогрес. Насправді ні. Насправді війна – то стопорить прогрес, бо ми відкатуємося назад, робимо тільки для певної галузі і працюємо лише в певному напрямі, у знищенні людей і так далі. Прогрес завжди був, коли був спокій. Да, під час війни це все актуалізується. То, що колись знімали тамада, да, там на відеооператор, да, стало воно вже у військовий час. Там вже вдосконалення, там вже є радіолокаційні моменти, різні прошивки. Зараз ми цим займаємося. Але з часом ці досягнення, які були військові, перейдуть в агропромисловий комплекс, у бджільництво вже перейшли. Розміновування мін не треба зараз буде ходити скоро і зміну шукачами, достатньо буде пустити наземні маленькі дрони, які будуть то все вичищувати, і ми швидше всю територію очистимо. Трагедії немає. Тому, насправді, прогрес, він в мирному відбувається, а не у військовому. Але є стереотипи. То таким чином я займаюся тим, щоб удосконалювати вакцину проти ворога. Пане Федір Федорович, розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося? Що це за така чарівна алея, де так багато сакур і так воно все так круто пахне? Ну, це місце забудови періоду Чехословацької республіки, 20-30 роки, функціоналізм, конструктивізм, називається мікрорайон Галагов. І, власне, я вам говорив про те, що 24-й рік – це рік квіткового туризму. І от він... Тобто це те, ті 100 років, які воно тут росте? Так, так. І сакура у всій своїй красі, чудові. Інстаграмні, тіктокські різні. Я так гадаю, що в Україні більше немає такого місця, де так багато сакур в одному місті, і, ну, і всі сюди приїжджають і дивляться на те, і фотографуються, так як ви кажете. Ну, в Закарпатській області йде внутрішня конкуренція. Мука, чоперечин, іршева, хуст, де більше сакур. Тому я вам точно не скажу, де в Ужгороді чи в Мукачі. Там в Ужгороді, напевно. Так. Але тому що облік не ведеться просто. І, власне, ну, є традиції і приїжджають в більшості в Ужгород. Ну, але, власне, у всіх місцях фотографуються. Тим більше, що сакура – унікальне дерево, це класичне міське дерево. Нема плодів, які потім гниють, коріння ростуть вниз і не ламають асфальт, да? Не є алергеном, да? І довго скидує листя. Тобто ідеальне для міської будівництва зеленого. Там стоїть оператор Денис, а за ним режисер Настя. Вони сказали, що якщо я так стану і скажу, що ви лишаєте коментарі, і що вам більше подобається сакура чи лаванда, то це буде прикольно. Так що ви пишіть, сакура чи лаванда. Зараз, секундочку, я вам покажу цих людей. Іди сюди. Сакура чи лаванда? Якщо вже говорити про красу, то вже перейду, напевно, до якихось більш серйозних тем. Я бачу, там йдуть військові. Скажіть, будь ласка, ви коли перший раз опинилися в окопі, які ваші відчуття були? Перші окопи, перші кулі над головою, перші танки, які ви бачите. Як ви з цим жили? Ну, зрозуміло, логічно, де я? Ну, і страшно.
бо всі люди без винятку бояться. Немає безстрашних у вигляді страху. Той, хто не боїться, швидко гине. А той, хто боїться, робить висновки і стає героєм, мужнім і так далі. Тому ми дивилися на старших солдатів, хто вже пройшов перший період Україно-Російської війни, дивилися на офіцерів і вчилися. Ну, мені допомагали виживати лекції. Я якось на них перестраювався, тим більше, що в мене все було записано у мудлах і всередині записи в телефоні лекційного процесу, індивідуальні плани і так далі. І тим, що я взяв на себе певний напрям діяльності, це ЦВ, цивільно-військова співпраця, це якраз і з угорськими драконами, і з волонтерами іншого напряму, тобто ми в це поринули. І певний період, коли логістика була порушена, то наш відділення відігравало нову пошту, форму нову пошту. Нам приходили, все на нас приходило. Ми забирали і потім розвозили. А навіть просто яблучко чи цукерка з дому – це смакота. Скажіть, будь ласка, як ваші студенти відреагували, коли дізналися, що ви ведете лекції з окопів? Вони вам, можливо, списали, можливо, були якісь емоції з цього приводу? Був формат того, що нащо? Для чого це вам? Тобто не було така зрозумілість. Вона, очевидно, була пов'язана з тим, що такий розрив шаблоню. Да? Освітня діяльність, вона мирна діяльність, тут військовий. Тим більше, що я не служив, не мав військові якісь навики. Але все зроблено правильно. Ви коли йшли в армію, ви розуміли, куди ви потрапляєте? Що, чи воно, що ви відчуєте таку сильну, технологічну, інтелектуальну армію? Чи, можливо, ви йшли і думали, що буде все трошки інакше, що потрібно буде багато прикладати своїх думок, багато треба буде когось навчати чомусь. Ви розчарувалися в армії, чи навпаки ви пишаєтесь тим, яка в нас зараз армія? Навпаки, пишаюся, тому що воювати, ви знаєте, є таке правило футурологічне, воювати із ядерною державою нереально. Ми воюємо. Це А. По-друге, ми зараз з вами ходимо по вулицю, працює карточка, горить світло, Україна не покладена військові рейки, ми функціонуємо. Це є досягнення нашої армії. Да, ми за нього дорого платимо, дуже дорого, ну, життям, вище немає цінності. Ну, але це і показує, що ми все робимо правильно, армія є потужною, усюди є помилки. Але ми воюємо не по правилам, тому що по правилам ми мали би здатися. Ядерна держава, кнопки, нас пугають, друзі, вчора були, сьогодні ні, да? Ми надіялися. Ракети летять. Да. Тому безпосередньо це потужна армія. Угу. А скажіть, чи є щось, що б ви хотіли би змінити зараз всередині нашої армії? Так. А що? Логістику. Коли є все на складах, а немає якоїсь бумажки, я тобі не дам без бумажки берце, я тобі не дам то. В смислі не даш. Розумієте? Логістика. Ну, я думаю, із-за того, що люди, які служили і вчилися в радянській армії, не здатні зрозуміти, що йде війна, а не просто армія. Бо абсолютна більшість людей пішло на війну, а не в армію. Я зараз дивлюся, що дуже багато діджиталізації проходить. Навіть те, як зараз в цифровий вигляд переводять всі ТЦК, роблять персональний кабінет військового і так далі, і тому подібне. Мені можливо здається, що можливо воно йде до того, що якщо комусь щось буде потрібно, можливо буде якийсь запит на свій кабінет, і йому на ту всю історію, на той запит будуть якось відповідати і відправляти. Можливо, буде легше. Ми це робимо дуже швидко. Дивіться, у нас армія тепер має безпілотні підрозділи. Да, у нас дуже багато радіоелектронної боротьби. У нас неймовірна кількість всяких технологічних досягнень і мобільних підрозділів. Такого, якого не було ні в кого. Медицина, звичайно, має дуже багато можливостей себе показати і удосконалювати. Тому ми за 2 роки зробили просто ривок. Просто гігантський ривок. Як би то не було, це 2 роки. А в сторінці книжковій, да, це навіть, може, і не буде згадано. Так, що це секунда просто так. Часу. Скажіть, будь ласка, я хочу почути, можливо, ви хочете щось додати від себе. Бо я задаю питання, це питання, які мені там цікаві. Можливо, у вас є щось таке, що би ви самі хотіли домовити, додати до того, що ми зараз сказали. Можливо, вам чогось не вистачає в вашій роботі. Можливо, хотілося б якоїсь підтримки. Щоб вас люди, які зараз побачать, щоб вони почули і допомогли, або мали можливість вам допомогти, знали, чим допомогти. У мене лише одна така сентенція, я завжди її нагадую, сам для себе відновлюю. Ти потрібен
родин там, де ти родився. Тут є ДНК твоєї землі, твоє. І навіть якщо ти виїхав туди, тобі треба там починати все з нуля, встановлюватися, міняти статус. Українці потрібні лише в Україні. Да, є два плюси тих українців, які виїхали. Це через певний час це буде потужне лобі. Угу. Да, або не буде. Ми добре асимілюємося. Да, ну, якщо це буде як в Канаді, так, то це буде дуже квотожне лобі. Є дуже просте пояснення. Свято місце пусто не буває. То, що ти пішов і без мене залишайтеся, завтра про тебе, завтра, не післязавтра, завтра про тебе забудуть. Тому любіть Україну, як писав Сусюра. Реабілітація військових на базі вашого університету, вона якось планується, вона якось відбувається? Чи буде якась допомога таким військовим? Можливо, є якісь льготи для вступу в ваш університет для військових, які повернулися з лав Збройних сил, і вони зараз намагаються війти в нормальне людське життя? Ну, власне, на загальних підставах, бо ми державний заклад, звичайно, є пільги. Але у нас є пріоритет, у нас була програма «Україна-Норвегія», яка займалася адаптацією військовослужбовців, і ми за ті 5 років співпраці з цією програмою отримали дуже багато навичок і особливості спілкування. До речі, мені на фронті було дуже легко інтегруватися, бо я вже знав спілкуватися з військовими по різним позиціям. Я би такі хороші трафарети, які були створені в таких маленьких програмах, перевів у державний режим, тому що вони дуже швидко дають можливість адаптуватися військовим до реалій життя. 1,5 мільйона людей безпосередньо у пікселі ходить, тримає зброю в руках, а зброя – це вже передана червона лінія. Да? Це не дуже добре для мирної держави, тому що будь-яка конфлікт буде закінчуватися збройною погрозою. Тому треба це робити чим скоріше і зменшувати кипіння чайника уже зараз. Федір Федорович, скажіть, будь ласка, в інтерв'ю «Радіо Свобода» ви сказали таку фразу, що ви хочете навчити своїх студентів мріяти. Як можна навчити студентів мріяти? Дуже часто, що студенти роблять дуже такі помилки, що, наприклад, яка твоя мрія? Мати машину чи удачно вийти замуж? Ні, це засоби, це не мрія. Ну, ти купив машину, а далі? Для чого ти її купив? Може, тобі і не треба. Тобто мрія – це те, що щось не досягнеш. І це те, що тобі приносить задоволення всередині тут і тут. Тобто ви хочете навчити студентів правильних мрій? Так, правильно. Для цього є і освітня. Тобто, іншими словами, ви намагаєтесь зробити їх розумнішими, мудрішими? А тільки мрія призвела до прогресу. Наприклад, ви знаєте, чому в кінці 19-20 століття почалися такі прогресивні речі, як було «Капітан Немо» і з'явилася підводна лодка, да, польот на місяць. Да. Справа в тому, що дітки читали ці романи, ставали вченими. І це вводили. А зараз ми дивимося якісь романи, де пусто. Убили, зарізали, якісь детективи. Тобто немає руху вперед, немає мрії. А буде якась мрія. Немає місця фантазії. Так, да. От там, не знаю, мелофон чи підводна лодка. Да? І він це увів. Оце мрія. Тобто не здійснене стає реалією. А зараз соціальні мережі дають відповідь на всі питання. На всі, без винятку. І ти вже не маєш мрію, ти стаєш депресивним, в тебе з'являються суїцидальні наміри, бо а на що жити, якщо непонятно для чого? Пане Федір, а про що мрієте ви? Ну, в мене мрія одна, вона не міняється вже, це Закарпаття, щоб Закарпаття було відомо всім. І я для цього це роблю все, що лиш можу. І різні акції, і моменти це, і туристичні, і соціальні, ну і в тому числі і військові. Тому для мене важливо, щоб Закарпаття було відомо. Оце є моя мрія. Я також хочу, знаєте, у нас є така історія, дуже відомі міста, в яких нічого не відбувається. От, наприклад, Диканька. От. На весь світ відома Диханька, що вона є в Полтавській області. Там немає навіть базару мера. А там нічого немає.
От. І от то, що ви кажете, я роблю все для того, щоб Закарпаття було відомо. Мені хочеться, щоб вся Україна така була. Тому що вона настільки велика, настільки квітуча, настільки в нас є красиві, неймовірні речі, які хочеться показувати всьому світу, і щоб це цвіло і існувало. Хочеться показувати наші українські традиції, нашу культуру, і щоб люди знали про Україну набагато більше, ніж вони знають сьогодні. У мене є одне питання, на яке соціальні мережі не дають відповіді, але мені хочеться, щоб пан Федір Шандер дав на неї відповідь. Яка у нас буде Україна майбутнього? Вона буде Україною, вона відбулася, і, ну, на жаль, лише негативні фактори, такі як війна, як якісь трагедії, дають можливість побачити реалію. Тепер нема сходу і заходу, півночі і півдня, тепер є Україна. Тепер є такі парадигми, коли одні побачили захід України, да, другі в складі армії побачили схід України. Відбувся такий внутрішній туризм. Ми не подорожували. Ми максимально жили у Харкові чи у Дніпрі і їхали у Туреччину. Це наша була подорож по Україні. А зараз ми вимушені туристи, да? Вимушено подорожуємо. Тому подорожуєш, набуваєш нових знань, нових емоцій, і Україна відбулася. Тепер це не Росія, тепер це Україна, тепер, да, звичайно, дуже дорого ми заплатили за те, щоб вивчити гімн і українську мову. Дуже дорого заплатили. Але виявляється, це можна зробити. Дякую вам. Друзі, ну а з нами був пан Федір Шандер, професор Закопів. Він розповів нам свою історію, а ми будемо намагатися зробити її ще кращою разом з ним, допомагати йому. Так що дякую, підписуйтесь на наш канал, лишайтеся з нами, мінімум 7 слів в коментарях. До пана Федора пишіть, він вам буде відповідати. Вітання. Дякую.